Доброго вечора, з вами Лимон і ми в КС2. Сьогодні середа і у нас щотижневий збір винагороди за підвищення рівня. Тому приємного перегляду, маю надію, що сьогодні буде летіти катка за каткою. Також доповню, що я буду грати не сам. Ну поки що, мабуть, буду розігріватися у напарниках. Алло, Доброго вечора. доброго. А я вже в катку чуть не залетів. Хе. Давай, приєднуйся. Можеш, в принципі, залити час в катку, бо я хаваю. Тоді смачного. Ти Дякую. якраз вчасно сказав, 5 секунд залишилось до відліку. Якраз зараз поїм і теж приєднаюся. А я поки розігріюсь. Що? Розігріюсь поки що. Добре. Ох ти ж, бля. Хай. Він довго. Пригнув пісюк. Видно тепер, що в мене FPS 102 або 92. От сука. Блять, перед носом у тіпа був і ніхуя не завалив. Мінус. Хай тільки він не завалив його. Справа вгорі. На сходах. Стопудов. Було чутно. Час.
Чудово, він не добити. Воу. Сидить он. Зліва на горі, мабуть, або справа внизу. За ящиком. Внизу, внизу. А ні. Горить. Ну чутно було, що десь переходив зліва. От сука. Я виходу сився просто так. Ух, срака чуть не згоріла. От сука, опередив мене. Let's move.
А я ебу. Мощно, конечно. Remove any doubts in your head. It's us or them. Його тінь спалила. Його тупо тінь спалила, що він близько підходить, такий оп-оп-оп-оп-оп. І в'їбав. Let's do this and get back in time for chow. Throwing smoke. I'm defusing the Ну, пиздец, молодец, нахуй. watch out. I'm an arsenal indeed. О, оновлення зробили. Удобну функцію скаржитися та хвалити. Улю, Я? доброго вечора, що ти гуляй будеш? Да, можна. Так можна Зараз чи да- будеш? Давай зараз дай пару хвилин. Поняв. Поки ти загружайся, я ще раз в этот напарник залучу. Ну, да. Ти тільки починаєш? Угу. Я тебе зрозумів. Що ти маєш на увазі? Стрім? Ні, я вже раз заганяв напарників. Я зрозумів.
Let's move out. Hello. Хай, Сірий. Годувак. Чекай. Кажи, Чуєш? Move it, move it. він кушає. Сірий нікого немає. Кушає. М. Я сам недавно пив тільки. Window. У нас пару днів це зв'язок ще не Window. було. Та я знаю. Ап. Window. Найс. Двоїх замочив чудово. Поки один відволікся на мене. Хтось там заходив. Я не встиг глянути. Ти про що? Хтось присоединився, це Алло. соединився. О, алло. Flashbang. Laying down smoke. Йо. Ту Window. Сірий, чуєш мене? Ну у нього щось сьогодні ці з наушниками опять біда. Да, у нього все нормально з наушниками. Він мене прекрасно чує, я його прекрасно чую. Ні, чую, я тільки що погано чув. Та я хорошо чув. Лоу. He take my out. Чуєш мене? Ти кого питаєш? Алло. Сірий. Ну, я тебе чую. Thanks. No problem. Ну я тебе чую чудово. Ну як чудово, Ну, нормально. є. Що в мене? У мене? Нормально? Тебе я чую нормально, його взагалі чудово. Я його не чую. А він зараз щось базарив? Ну, щас він на ключ. Так отож. One left. Окей. Nice. You take AK? I have. Ха, окей. Заглянь в YouTube. Чуєш, Костя? Я сейчас бою. Ну на телефоне открой. Ну да, ще телефон має розряджений. Брать з кровати, бігти, Ну да. відвлікатися. Тут Сережа скине, що йому тут вибрати треба цей. Лінійний вхід мікрофону. І Window. Last window. Nice. Ха-ха, thanks. Ага, бачу, вже розігрався я. А ну зараз гляну. Що кинув? ну, он де дисковий група. Наушники. Або. Подожди, а нахуй йому вообще щось вибирати? А нема Ну, я по його не умолчанню. чую. Throwing fire. Ну, Сорі. Window тут. GG. We roll. Good job. Let's go, everyone. Напиши йому, що типу. Хай або наушники вибира. Window 2. I check.
От? Window Ти I мене think. чуєш? Бо я його не чую. Щас чую. Я тебе чую. Ти його чу... Ти його чуєш? Нет. Я його ні. Ауч! Та блін. А чо за Х? Як він раніше подрубався? Не знаю. Ну хай ну, лінійний вибраний. Давай, хай пробує всі режими. Тільки хай не в ігрі пробує звук. А, це ж він этот. Це ж ми його не I чуємо. was playing too much. Мгм. Ти що звіра кажеш, бо я тебе не чую. Що? Я його не чую. Check Ну, window, he will come. what? Check window. Окей. Throwing smoke. For sure he will come. Yeah, too. Ви ж ним ж гуляли вже ж нормально ж було. Ну вчора гуляли чудово. А що? Що мову поміняти? Що то вже? Ауч! Scout. Maybe to window. He jump. Take my AVP, go. He. One window. Window. Алло, Так. Incendiary out. алло, алло, алло. Ну, я слухаю тебе. Deploying flashbang. Що не ти? Це вставили, це Кіл. все нормально. Throwing a grenade. Ой-ой-ой-ой. Хай перезапусти, знаєш, комп. Раз така хуйня. Тебе не чутно. Мене? Ні, його. Так напиши йому, ти думаєш він чує? Right. Kill. Nice. AVP. No stopping us. Sorry, I thought he have. Окей. Let's go. Throwing smoke. Throwing fire. Close double door right. Ouch, window one. Уф. Так, з мобіли його теж не чутно. Хай з мобіли зайде в диск. Почув? Він зараз з телефона сидить, ходив, показує. Його все одно не чутно. Ну так. Нічого не Так каже. хай вроді. зайде в дзвонок через этот. Попробуй позвонити в Дискорді з телефона, з чого Сергій? Ти думаєш, він час у дзвонке сидить? Ну він той зайшов. Тільки що. Ай, план. Алло. О, Shot below. тебе О. чутно. А я по Don't, телефону. don't pick. А, я Коротше, понял. а така от хуйня в мене показує. Nice. От у мене наушники підключаю, мене пише те, що було сьогодні утром. Не бачу. Яка хуйня? А, ти насчет этого? Я в Дискорді запустив трансляцію. Не бачу трансляції. Ти ж з телефона, Де алло, він? яка трансляція на этому? На мобілі? Та не на мобілі. Трансляцію. Ось на компі запустив. Мені не показує трансляцію, показує, що ти з телефона сидиш. Все. Поняв? Угу.
Лоу. Райт. Рамп. I'm planting the bomb. Сука, чо скільки гемора? Коротше, в мене тут 4 вибора. Лінійний вхід, вхід мікрофону, наушники і вихід динаміків. Хуй його зна, Тут що либо вибирать, блядь. линейный, либо выход динамиков. Так, блядь, не то не работає. А что то за этот? За настройка такая? Ну це ось тільки підключаю наушники, воно в мене сразу вискакує ця хуйня. Я без поняття, що це. А ты ничего не трогай. Так Ты- все равно без Ты звука. зайди просто на кнопку звука и там же проверь просто. Короче, да, я сейчас катку догамаю, ты мне демонстрацию сделаешь, я тебе объясню. Добро? Угу. Я даже могу на своей этой трансляции показать, как она. Трындец. AK. Maybe door. Door. Or box. Door. Ну, скорее за все, серии надо буде зайти в настройки, а то помниш, ми вчора звука усиляли Я мікрофон. тут. Та, Тут воно взагалі не показує. а подожди, переподключи ще раз наушники. Усі роз'єми провір просто. Та я вже несколько раз так перепровіряв. Ти уверен, що ти мікрофон і наушники втикнув в ті роз'єми? Да. Там не ошибешься. Ну, зеленый до зеленый, красный до красного, да? Ну, у мене тут нема такого, як в тебе. У мене по-другому. Ну що в тебе там по-другому? Ну, у мене просто нарисований штекер з мікрофоном і нарисований штекер з наушником. А, ну там. А в тебе тільки два штекера AUX і все? Нема там USB того? Ну, у мене 3 USB порта і 2 це таких. Іменно отдельно для мікрофона і отдельно для наушників. Угу. I'm throwing a flashbang. Так. Попробую. Лоу. Тонпик. Блядь. О, найс. Quickly. Алло, Take the Я door. дограв. Good luck. Так, алло, що? Що там? зараз демонстрацію в'їбашу. Ти будеш дивитися, що я роблю. Поняв? Хоча, ні, краще включай в себе. Включаю в себе демонстрацію. Тепер дивися. Короче, там, де помниш настройки звука. Там, де динаміки ми з тобою настраивали. Щас. Ну що ти тут? Не то. Ти демонстрацію не Discord сделай, а всього екрана.
Я не бачу, кроме Дискорда, ніхуя. Алло. Оце вибрать должно бути. Открывай настройки звука. У нас тільки Discord показує. Тобі показати, як зробити демонстрацію на екран? А, як я покажу. Блять. А, отак. Є така темка, і в тебе тут буде один екран. Клікаєш його лайв. Поняв? Трендець, скільки заморочок. Льоха, не бачу, щоб ти в ігру зайшов. Як ви тут ще це займаєтесь? Така, заходь в ігру, в чому трабли. Тебе поки ноут розчехлиться. Та нормально все буде. Ох, знакома ця фраза. Що, ти вже знаєш, якого числа будеш здавати? Е, да, Якого? першого вроді. О, моя теж першого буде здавати. А де? Ой, це треба глянути. Надо запомнити це. Та да. Ладно, блін. Поки він там розбирається. Ти де? Зараз би в напарниках розогрілись. Нормально. Щас. Быстро каже. А, Уже. тут Летим. сигарети. Що? Окей, вже... Сейчас. Алло. Почти заслужен. Уже почти загрузилось как бы. М.
Тобі пригу скидати, или ти сам? Подожди, я зашел. Ти ж казав быстро. Сейчас, скоро. О, а я казав. Так а де він? Що в нього там? Так пошли пока не чихуется. Не знаю. То може йому так вроді би. А він комп перезапускав? Не знаю. Ти ж там з телефоном сидиш. Якісь звуки тільки що прокльовувались. Ну що, Сейчас. серий, що там? Що ти смущаєшся? Чи що? Що? Та ні. Погнали. Ну, скільки тобі опиту надо? У тебе є уже. Та треба. Там, мабуть, ще 3/4. Let's roll. Та як 3/4? 3/4. Там ж можна циферки подивитися, скільки тебе Та опиту. я ж не клікав, я так візуально запомнив. Потому що уже таймер в бой. Мог би успіти. Ну, господи. Це як ти мог би швидше запуститися. А чого ти не загрузився? Я вже бігаю. Чого ти не успів? Як надо. Ти успів розігрітися? Ауч. Буде весело. Ох, єба, сучара який. Ого. Загрузився, щоб вийти. Я? Угу. Та ні. Бій почався. This is what we have been working for. А ти ще грузишся, да? Та ні. Та ні, вже не гружуся, вже тут. Я якраз вовремя. Ну да. Я всегда вовремя. Ми тебе ждемо. Тихо, не шуми. Слева.
Ні, він тут. Та щось... Отут, на горі. На горі. Вже внизу. Ні. Ладно, наверху. Нанизу. Леха, я ж чую. Ну, Це ж в напарниках дуже стислі умови. Стиснуті, отак от. так. Правильніше буде. Точно, не та кнопка. А не надо опять там наверху. Двоє. А було там? Да, на горі. Один над дверми, другий попереду. Та я бачив, де вони тільки. Які, да. Очень помогло. Волю. Алло. На горі двоє. Та ну. We must defeat them. We are the champions, my friend. Опять на горі двоє. Хорош, тікай, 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 тепер я огонь на себе. Щас смок кину. Ні, він тут Понял. от вікно. Ніхуя в тебе калашмат. А, ну, місце. Перший раунд виграли. Уху. А ти там вернув калашмат. Ага. Тобі не надо, телевізор ще. Та пускай я з дігом буду. Не-не-не, там на горе есть. Один в окно. I'm throwing a grenade. Ну, він то. Один на рампе. Да. Я чую. Ауч! І у них отработана тактика. Ого, а ты первый Сильвер? Хорошо. Ну да, а це що багато? Who here is not ready? Как ты этого Багато? достиг? Я не знаю, ти третій вообще-то, как бы. А, ты же третий. Тихо, тихо. Опять фаер кинули. Могу Чекай відкрити двері. слева. Не-не-не, чекай там. Вот сука. Наверху.
Раз. Три окно. Да, там. Хоп! Не встиг. Якраз би в ногу сняв би його. Да. Ну, Достатньо було клікнути. не встиг трошки. Окей. Давай сделаем. Together we can do it. Мінус. Старий салапає. З другої сторони. Гранату. Тут. Кидаю Алло. піду. О, здорово. О, ти тут? Блядь, Ти з якого телефона? хуя я вас не чую, не можу понять. Ти мене чуєш? Ой, сука. Ні, він нас не чує. Льоха, не пікай, в нього лапа. Я вікну. Оп, виходить. Ой. Алло. Алло. О, наконец-то. О, ти що, ти зробив? Ти з компа щас? Да. А, я в Ви мене прыжке этот в'їбав. Да, чую. Та це Discord єбаний, сука. Ну, Тут надо було. все може Блядь. бути. Все може бути. Бо я в гуглі загуглив, я делав все правильно. Ну, значить, надо було. Ти перезавантажив Discord, да, я думав, треба перезавантажити вообще комп. Так би все одно з Короче- Discord би помогло. Раз. Поняв, там де голос і відео, там, короче, устройство вивода. І типа надо було вибрати іменно виход звука в наушники. А в мене тут стояло, Ай, типа, окно. дефаулт. От я Ну, чё і по понял. умолчанню, понятно. Льоха, як мене чутно? Та Добре. нормально. Не пікай Ну, тільки, в лучше. нього вапа. Лучше, ніж сьогодні. Я тебе чую охуєнно. Як не знаю, як Льоха. Плень. Я дефюзить. 3, 2, 1. Льоха, він роздефюзить сейчас. Пізда ти, Льоха. Не надо було мене торопити. Не знаю, Ви що йде. граєте? Напарники Пока, йшли, да, ти- напарника. ти- Ну, я зараз заходжу якраз. Ми Потихеньку. спеціально, щоб ти розчехлився поки. Угу. Let's go have some fun. Угу. А де моє морожене? Льоха, Да. кажу, так ти мене зараз лучше чуєш, ніж сьогодні днем оце, як у мене було? Ну, оце да, лучше, То Льоха лагає просто. набагато краще. Да, я замітив, що Льоха лагає. Наверное, інтернет. Мене Та мене з може. обох сторон їбашить. У мене теж трабли такі будуть. Ну, Да, може бути. блять! Ну. Да. Я його достав все-таки. Це ж ти щас їбать як хорошо будеш чуть. Угу. І не надо міняти наушники. Угу. І не в одне ухо, а в два влітать буде. А, Окно туди є. вилітати. Опа, і внизу є. Та блять, що ж ти там здох, ёлки-палки. Та все, проігруємо, та і все. Ти диви, уже здався. Серегу почув, все, Так, проігруємо катку. Ти офігел? То в тебе одна полосочка. Да все равно тут нічого не зробив. В окно. Да, І ці двері, то опять. фаєр Дивись кинули. окно. Двойні двері. Окно дивись. Мені Окно флешку дивись. кинули. Та в окні, Так, а ви там, мене... Ви мене все время чули? да, А, коцаний, Тогда ні, зараз, да. коцаний, Льоха, Ні, ну я вас не чув. тихо. Двері. Ну, а Ауч! то тогда в тебе не Двері, тут двері, набої. двері, Зараз двері, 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 двері. ви... Та що, блять, не пиздите. Окно. Щас завали Що, я не тебе. хочу лазити. Спробуй за ящиками на пленту. Заник. Са. Ще й в'єбало так чітко гранату получив.
Оп-оп-оп-оп-оп! Вали його. Піздець, що ж ти так тікаєш? Да ну його. Щас він тебе в спину чпокне і до побачення. Опа, тихо, тут ззаді, блін. Піздець, ти реакцію треба качати. Ти чуть не застряв, це угол. Ще й споткнувся би об блок, вообще умора. Ну не чуть это, як її застряв там. Ти, Да. ти виплакав. Я можу. Ага! Куди їхні? Там справа один. Точно є. Он уже вийшов. Окно. О, Ну, понятно, що я здох і за цього просрали. Якраз дограли. О що, приєднуйтесь. Щас такий Льоха, да я гружуся. ви зачекайте. Будь Це ласка, так абонент не в зоні досяжності. Ага. Нічого, це ще нормально. Це ще Льоха. так, як сьогодні. Що? Помниш, я колись з малим гуляв в КС-ки? Ага. Ну, так, Тепер він знову може з нами гуляти. Хто це? Младший брат, Сашка. А скільки це йому? Буде 14. М. Це ти Сірі може йому розказати, як ми опиталися в Тваряну гуляти, як мене почав лагати. Та це пізда сьогодні. Ну зато я виніс нормально там до хера чого. Ну, І Льоха теж, в принципі, виніс. благодаря йому, в принципі, бо якщо б не він, я б там би не вижив би. А чпокали б би. Та мене так почало жити сильно лагати, що це взагалі невозможно. Коротше, знаєш, ото як буває этот, як його... слайд-шоу. Да. Оце примерно Це і в Льохи коли так я же. запустив вперше CS2, блін, бета-тест. Ото У слайд-шоу. нього- У нього покадрово йшло воно. Як так можна гуляти, Льоха? 2-3 FPS, блядь. Що? Нормально. В тебе там нічого не згоріло. Ну та вроді ще нормально. Поки Це на що. телефоні, прикинь. Міражик, хлопці. Треба їбашить. Було б ще хорошо даст вибрати потім. Так, має всі мапи вибрані. Не-не-не, виключайте кущі, пожалуйста. Я іншен уже виробив. Я ж пам'ятаю, що те... Вже виключить ті кущі. Да, я так хотів сказати. Посадка вже, каже, ілі що. Ну таке що там Джунглі. же. Правдивше буде джунглі. Блядь, чого воно, сука, розброс такий єбейший? Льоха, ну ти мене хорошо чуєш, да? Да, я тебе хочу. Даже Ну, краще, лучше- ніж раніше. Лучше, чим ото в моїх блютузних наушниках. Лучше. Та Тільки я тебе зараз- лучше, чим в Bluetooth не чую. Поэтому тут Да. ти можеш уже прекратить спрашивать. Ні, ну Ну, просто да, він так. сьогодні. Він просто сьогодні через мої наушники пробував мене слухати, поняв. Угу. От Я що я понял. перепитую. Через наушники дуже погано не було чути. Прям дуже погано. О, Що, блядь, пісіками слабо нахуй? да? Ха, на последній секунді вбив. Hello. Нормально. Хай, Ти можеш. Hello. Русский есть? пошов Нет. нахуй. Нахуй русских. Сразу я за Ну, Європу, пан. блядь. Балалайка. Понял. Пизде какат. О, Бан нахуй. Да, давай в бан, сразу кикай меня. Всё, точно, завалився давай, сразу. кикай меня. диви-диви. Давай, кикай меня. Кикай меня. Ты какат, ты Кикай. какат. Хай Кикай сидить. меня. Він Давай. що, п'яний чи що? F1, Хай сидить. F1, F1. Нахуй його. Нахуй, да. Як він тут попав? Нахуй його. Ой. Точно? Це не є Ви один. уверені? Да, Я ж не... Виганяй, виганяй. Что-то давай. Не, давайте все О, сами хорош. молодцы. Нахуй нам тут підери, блядь. Окно. Б чисто, вообще тут нікого немає. А, ні, один є.
Один пригає. Шорт. 2. Уже 2. Я на. Да. Это Їбать звук Ей. охуєнний. Да, я заценив, це вообще хороший звук прям такий. Щоб ви понімали, у Насичений. мене, я даже чую ехо. Допустим, він стріляє десь в коридорі, у мене ехо чуть. Тихо ви, ехо. 1 к 3. Аби всі троє на Б були. Я Можна не став. сказати. О, всі троє на Б Тихо. були. Та йобаний. Ніхуя. А це ти Тепер можеш певно. балакать. Кажи, Льоха, реакцію качай, да? Да. Качай реакцію. Явно полегче моя реакція буде, чем у Льохи. Та, навірно. Прикинь, я сьогодні так психанув, коли грав в Seven Day в одиночному режимі, що, короче, в'їбав по клавіатурі, у мене кнопка вискочила. Нахуй, ти що, дохуя багач сам казав, що бабла не этот. Короче, Льоха каже, типа, пішли, каже, там, де 5 черепов. Ну, блядь, пішов на свою голову, їбать. Разів 15 не можу бити, короче, одного зомбака, блядь. А він Льоха, постійно який? спам... Ну, наше цей же. Льоха, а ти що, в Севендейку гамаєш? Ні, він до мене в гості приходив сьогодні. А. І що там в нього, срач вдома? Ні, нормально. Ну, як всегда. Нормальний срач. Ні, нормально, в принципі, висококультурний чоловік. Я просто не люблю жити Блядь. в бомжатнику. Не то, що у Льохи. Льоха, не Що? отпадай. Лестниця. Пала, опа. Да-да-да. Ась не пойму. One City. Ну, на спавні считай. Под окном. Да. Угу. Тихо, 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 тихо. І на міду один. Я побачив. Второго завалили. На спавні. Слева, слева, слева. Опа. Мід один. Оп! Сука, ти бачив це? Чуть-чуть опоздав з реакцією. Чуть-чуть. Я не знав, що вона буде прям там. А ти питайся предугадувати. Будто би от щас, сука, от щас з угла. Просто я вже настільки заїбався в КС прийобувати, так. Да, потім цей, вона вискакує з другого угла, ти стріляєш в стінку і з переляку. Да. Або этот, Получилось, на она КД ебала. уходиш і піздець. Флешермен, блін. Я можу. Тут на Б не Чекати кидав. окно. Кидаю в окно. Іду на шорт. Есть машина. На Б Спрыгну. є. Там є за ящиками. Мінус. Плент. Щас, є. Єбать. Ви куди сібалися всі? Ми Мене взагалі на Б бросили. плентім. Я зразу на Б. Піздець, а біжу. я там стою, чекаю, блядь, щоб ніхто не Так а чого йшов. ж ти на Б не підтягуйся? Нас тут плент Та ніхто мені нічого не сказав. слухать надо. Добре. Тут, Кухня. Дивись там ще аккуратно. другий там теж. Пизда, я понял. Там один точно. Не, слева чекай, слева. Та блять. Чекали ви, вдвоєм здохли. Ага. Я взагалі не на Б був. Ні, ну я за тебе нічого не кажу. Я за жовтого і Як зеленого. це? Там, де то ступеньки по центру, Я то мід делаю. чи що воно? Да, то ні, А що- ступеньки, то коннектор. Ну, Щось то мені такий. не подобається. Коридор возле окна. Коннектор. Я на палець пішов. Льоха, що таке? Блядь, нахуй ви мені ту бомбу даєте? Я на Б. У нас на спавні є. Один здох, вторий не йшов. Вторий Ні, через У мене коннектор. щось знизу. Коннектор. Тихо, тихо.
Пиздец, блядь, кажу ж тихо. Чують десь ідуть. Чуть-чуть опоздал со словом тихо. Шорт, чекай. Ай-яй-яй. Пизда тебе. Лёха, Та, пиздец, ты вдвойне время потерял. Лёха, выкинь телефон, хуй ты гуляешь в нем. Я не гуляю, я секунду не додержав Тихо. кнопку. Справа выйди. Да-да-да, жди, жди, жди. Справа. И Хорош. апарты один. Шорт! Не. Магазин. Ну, Не Найс, успіє. Наверно. успею. В него Сука. диффуза. Підер. Ну чё? Красава. Ну ти нормально дав. Я, блядь, не ожидав нахуй. Даже я ніколи, ну, типа я даже редко так даю. Хеди. Та ні, це не Ти це ба, не був. він в топ вийшов, це просто що там, у нього летить Це щас. був не я, Льоха, це тільки не этот. Не втикай нікуди. Я Це ж не тебе мене знаю кіт грав, просто. понімаєш? Чуєш Льоха, мене? тільки не течи. Це не я гуляв, це вместо мене кіт це грав і так вийшло. Опа, маркет есть один. То есть кухня. Минус. Ступеньки один. Леху разъебали. Сижу под этим. Не топай. Те. Чш. У мене єсть. І другий там теж. А, єбать, що ж ти раніше не сказав? Та сейчас снимем. Кухня, кухня. Хорошо. Найс. О, є. У мене чи кнопка не назначена, щоб плакати в київській. Мене подивитися буде. Та я може просто стандартна буква Б, или яка там. М, Или буква Д, Л. Я не помню, знаю, якась. яка стандартна. Підказувати не буду. Я- Я собі поставив на Z-ку, бо мені так Е, удобно. Ні, А я на на праву кнопку миші. переставляє це плечо, поняв? На букву R нашу. Я на бокову кнопку миші поставив, заїбісь. Ні, переставить кнопку, щоб оружие було не справа, а слева, поняв? А, ту. Опа. Мид есть. Опа, еба мені повезло. Охуеть. Так, на Б вроді пусто, біжу до вас. Палас. Окно есть. Іду, Спаун іду, у мене чекай, лапа. чекай спаун. Или давай поменяемся. Давай. Давай, на. Блин, серый. Сюда иди. Подожди. Тихо. Сейчас можно обходить будет пробовать. Я до бомби. Єсть, тут десь бігає. Та що ж чую? Льоха, десь у тебе Раз. там. Один у мене. Сидить на горі. На горі. Хлопці, на горі сидить. Давайте, раш, на горі. В кутку на горі. Та Та пізда, ви їбать, що? пулеметом ждав нахуй. Ну, Льоха, забери наконец-то. лапу. Хоч Забери один- лапу. хтось завалив його. Я ж даже інфу достовірну дав. Так я тільки виходив і мене сразу вбив, блядь. Він з пулеметом ждав, походу. Потому що ви оба подошли спочатку, постояли, почилили, а він уже поняв, що ви тут будете. Ну, блядь, знаєш, коли кажуть наверху, це, блядь, поняття розтяжиме. Я уточнив у кутку, поэтому що... Так ти уточнив, коли ми вже спускались по ступеньках. Не виходимо. Мабуть, шорт буде ще. Спаун топає, зараз в спину буде заходити.
Єбать, хто флешермен, блін. До Мгм. побачення. Телебачення. А де він тебе завалив? Ну, блядь, там де та лестниця йобана, там де коробки Коннектор, плент короче, на... я понял. Біжу на Б, хлопці. Я в апартах буду. Ага. Окно є. Там, Да, сука, понял. залізли. Я їбав його трогать. Я І вже у нас буду. на цьому, у нас на спавні. Откуда ти знаєш? Тобто не у нас на спавні, а на цьому, блядь, у них на спавні. Не, у них то Там є. понятно. Леха, не психуй. Блядь, що ти робиш, Льоха? Нахуй ти повернувся, сука. Пусть, пусть. Підорок. Ах ти ж! Нахуя? Нахуя ти туди побіг? Ти кому? Тобі. Так Ти вже ж бомб- туди коктейльки. І що, бомбаси одного обоїх винесла. Я б не удрав би просто. Так йому кіл засчитало. Нет. Ми здохли від Да. зрива. Хіба? Да, килл мій последній був, потому що я савапи в'їбав. Ой, не савапи, а з пестика. Пішли Б рашить. Пошли. Ху-ху-ху. Флешку вниз. Опа, вийшов, оп, сняв. Єбать, оце я флешку киданув. Фаєр кидаю. Флешка. Типок внизу є. На Б пока чисто, на Б пока чисто. Андер є. Заход. Plant. Hurry up. Оп, мене щас з міда обійдуть. Ні, іди там чекай. Тихо, я тут тихо, тихо. постою. Оп. Шорт. Short. Є шорт. А ну, квад. Квад или нет? Квад. Летить просто. 15. Ай. Ну що, Аза рашим? На шифтах. Можна. Тихо. Серый. Що? Наш зараш... Блять, вот и зарашили, а. Желтый ебан. Пошли на Б, серый. Ой, Леха. Та я вже тут зараз спихнув. Пошли уже на Б. А, пошумлю. Пошумів. Я случайно. Ага, там уже в апартах сидить. Пісюк один. Short one. Maybe two. Чш. Ми втрьох остались. Заебись. Plant in B. Окей, one short. One apart. Леха, один апарт точно був. Shift. Чш. Тихо. Don't shift. Short. Блядь, тут двоє. Two До вас short. на Б йде. Слева, Костя, слева. Да, там. Да я там. понял, то short. Леха, крий пока. Я сейчас... І один там в тунелі на ящиках. Ебать ты выдал. Все, чекаем. Ми з Льохою містами помінялись. Красава, квад въебал. Не вздумай, это будешь смертником следующего раунда. Ти кому? Это не тебе. Кто калаш? А, ага. Саша, ти не нравишся. Давайте, не стопимся. Ты флешмэр. Там уже есть, справа в углу. Оп. Ебать, прям в голову выдал. Кейс, Мене, кейс, походу, кейс, всі на Б. кейс. Пошли на А. Гуртом. Я на А. Через палас. Ну давай. Пестик возьму на всякий, а то, блядь, були уже ситуэйшн.
Ага, там на все-таки є хтось. Красавці, ви що? Пленті, крию. Пленті. Да зажимай ты спокойно, що ти. Алексей Сергеевич. Short. Є, коннектор. Хорош. Спаун. Ножом. Хорош, Льоха. Ти що, їбанутий? Броню не виніс? Ні, Ну хорошо. наверное. Да я нову купив, я кожний раунд закупляю. О. Я на пала сразу біжу. А я думав, то Льоха ножиком їбанув, поняв. Думаю, може йому Да повезло. йди ти, блін. Ще раз ножиком Ти- поїбало захотів. Ти просто бородатий. А. Опа. Уже є у Окно, мене. походу. Оп. Скріншотик. А! Фух, затикав нахуй. Льоха, пленті. Крию. Шорт снял. Окно есть? Нет. Понял. Не знаю ще. Там дим. Нема, чисто. А може він уже на джангл вийшов. Jungle. О, це ще кацап, Каже їбаш. його. джангл. Jungle. Тихо. Це де? Там де окно, тільки вихід на А. Ага. Та він, блядь, сейвить нахуй. Ну і де він? А, він в этому, в кухні. Єбать, ти довго його валив. Или він по тобі так довго стріляв. Льоха. Не, ну я виноват, що Льоха. Ніхуя, мовчить, ти да? чуєш? Льоха скоро тебе догоне по кілам. Ну, скоро. Если б він... А, Ебать, ну, сука. Льоха. Тебе не чутно. Блядь, а лапу жалко. да, блядь. Сука, це ще One додік pit, жалоби на one нього кинув. under palace. А ти кажеш, Льоха, догнать мене по кілам. Ні-ні-ні. А хулі він стоїть жде? Он же ж можна вбити. Так, саме забавне, що цей тип, що стоїть, він же його обнаружає. Опа, слева. Left. Джангл. Блядь, перезарядку чутно було. Ти, ну, ти давай. Долбоёб. Молодец, нахуй. Ладно, похуй. Fuck, man. Да забей, все мы хуёво играем. Ля-ля-ля-ля. Ебать, ты шо пропал? очнувся нахуй. Ще й хуяри по мені, проїбав. Ти диви, сразу замовк. Льоха! В тебе там що? Палець в жопу сують чи що? Та ні, яйця защемили. Похоже було. Що, закричав як Вітас, да? Тихо. Б. Походу Б, но не факт. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Шорт. Коннектор Ебать, є, еле заходить видишь. коннектор. Затикав. Middle one. Бомба на міду. Хорош. Ще один. Понял. Ну бомба на міду не вилазим. Left.
А, уже не лефт. Тихо. Найс. Блядь, я ще знаєш, яку я хуйню замітив? М. КСки. Раніше ж, коли ти, допустим, найбільше кількість вбивств делав, то тобі якоби То, що показувало... по урону, зв'язочки. зараз по... Ні, зв'язочки. А, Ну, поняв? ну, ці, Да, типа, вспомнив, да. от в раунді ти, Було. допустим, 2 или 3 убив, і все. Угу. Було, А щас було. щось- Ні, щось- зараз це є, но зв'язочки не показують. Так от як понять, допустим, скільки раз там, блядь, ну хуй я знаю, неінтересно якось вони зробили це все. А дивись, таб зажми і правою кнопкою. Зробили удобно, щоб можна похвалити і пожалуватися. Я цього тільки сьогодні замітив. Ну, я це знав. Не було такого раніше. Мабуть, пару стрімів КС на тому не було точно. Ну нічого, з оновленнями все-таки ж досконалюють гру. Якби ж вони ще доповнили режими польотні снайпери, було б чудово. Ну, я не знаю, вони тут дохуя зробили того, що, блядь, реально не к чому. Тобто, реально, мені більше нравилось CSGO, там все набагато було лучше. Там даже розброс оружия не такий був. Так вони ж зробили більш реалістичним. Та хуйню вони зробили. Я вовремя. Decoy. А, я вже тут тривогу заливаю. Би-би-би. Grenade out. Опа. Одного сняли на этому. Шорт двоє. Б. Grenade out. Апарти чисті. Андер надо чекати ще. Мідл. Він зробив ікон. Андер one. Last under. Флешки Внизу, внизу. Ага, окей, ей. Чисто. На. Лас палат. Палос, Рашим каже. толпою. Палос, да нахуй. Defusing the bomb. Все. І вся толпа. Ну що ви хуйньою страдаєте? Та то не я. Ну щось ти так довго знімаєш її. Так у мене дифуза нема. Так купляй. Нахуя? Ти проїбать Я решив? лучше гранату. Я лучше гранату куплю. Дебіл. Чо дебіл? Потому що коли остаєшся ти сам, і роздефюзити ти тоді вже не зможеш. Іногда, блядь, лучше граната, щоб була, блядь, чим дифуз. Ну ти проїбеш раунд. Це тут спорить можна безконечно. Ну ти проїбеш раунд. Не факт. Я за жовтим. Що то Я не на знаю, міду хочу чисто. побрати. Ага, єсть Було. на міду. Fire in the hole. Апарти є, Б. Біту! Плюс. Біжу на Б, біжу Мінус на Б. один. Ах, блядь! Плент. Плентед. Пизда, дождався. Сука! One Forest. Хорош. Деф. Throwing smoke. Деф. Цей долбойоб смок кинув, блядь, і Да, шукає я тепер. за це і думаю, ти реально долбойоб. Ти де? There's no scoping us. Не вспів. Я на окно. А я тут, а справа щас за ящиком сяду за лапи. Ну дивись, обережно. Move it. О, ти щось пролагав тільки що. Була. Інколи. Флешка. Може, то не я пролагав. То моя флешка, нахуй ви туди побігли. Deploying flashbang. Опять Б. It's B. Fire B.
Хлопці. Знову глухі всі. Да, Біжу, я ось за тобою прям. Плентід. Раз. Два. 2. Шорт. Не, апарти. Біжу Окно. чекать. Оп. Чисто дефай. А, я понял. Шорт чекай, шорт. Окно. Шорт. Окно. Хорош. Оце слажена Є робота. контакт. Бац, ти у Та ще мене. хорошо в ще. наушниках чутно добіжить, поняв. От тепер ти понімаєш, про що я. Хто цей мікрофон там їсть? Не знаю. Льоха, ти мікрофон їси? Опа, вони В смысле? здалися. Тебе Хорош. настолько їх унизили. Я? Та не вроді ж, чи що? Перед последнім раундом. А ну. О, 300 плюс 1000. 1300 опыта, нормально. Така ж сама херня. О, ебать, ви швидко подрубились. Ніхуя, Льоха удивлен. Що, я ще даже не вийшов з матча, з чим ти? А ми вже в бой заходимо, бо ми всій паті. Ой, да. А я то думаю, чому мене все так залагало? О, вже катка, Бля. оверпас. А, да, от. Прийняття вже вискочило. Не особо люблю я оверпас. Ну, Кстати, ладно. це було. Кстати, хлопці, а ніхто не виходив з катки? Ні, В смысле? я не Ну, встиг. іменно через escape вийти з гри. Нет, нет. А що Я таке? нет, ты нет, а Серый, ты нет? А в чому прикол? Так ти дел, не? Не виходив? Хто? Із катки, іменно через... Льоха? Я Ти, ні. Серий, ти. Я питаю за тебе щас. Ти не виходив? А нахуя? От іменно в даний момент? Да, в даний цей- момент, в даний момент. Ні, не Єба, виходило, що. прикиньте, короче, можна просто не виходить, ждать окончання раунда, коли у нас просто в менюшку самих викине, і ми втроєм без... Ну, і- не надо заново запрос кидати. От Ну, що, я не... це знаю. Так цього не було раніше в старій КС-ці. Хіба? Не було, отвечаю. По-моєму, було. Нет. Ми завжди переподключалися. У мене на запис старі стріми записані, так що тут можеш спорити скільки угодно. А хто у нас тут спить, а? А, я, їбать. Це ще розмінка нахуй. Я стою такий собі втикаю. Льоха, ти де? Льоха! Длинний, блін. Олексій! Понятно. Отспал, чувак. Пиздец. Завалили. Потеряли пацанов. О, загрузився. Хто? А жив, блін. Ми тут з тобою базаримо, а ти нас Хай, ігноруєш. хай, Тім. Хай. Що, я? Ні. Ти поняв? Дифуза він- купляйте сразу. О, ти Да-да. що? Ти Да. що? Ти диви який? Не, ну на первом раунді можна, тут нічого купляти, в принципі. Подожди, хтось сказав, ну чо роз'єб. Якийсь типок, блядь. Спасибо, понятно. Разъеб. Согласен. И Леха вышел, уже нагулялся. Да. Коннектор есть. Сука! Оп. Та пизда, попробуй ще попасти по них. Може бути така херня, що ще малий з нами попробує зайти. Ну, я не уверен. Так чо? А? Так кажи, хай заходи. Кажи, хай заходи. Тільки в нього ж не Ну, куплена, давай. якщо що.
Так і що, ну ми ж не піднімемо туди. Получається. Угу. Не куплена, а як він грає? Ну, вона безплатна, це коротше, дивись, коли ти і я почали грати в cs вона того стала безплатна повністю. Но І що? через время сделаю, як вона називається, прем-версію, типа, Ну да, це, що ти Prime можеш статус. Prime статус, що ти можеш піднімати уровень, получати кейси. Да. Все воно, понял? Так, Короче, блядь, замануха, на Все яку равно я хоче. повівся Ті, колись, хто виложив в той момент- 5000. блядь, по очереді. Я перший розкажу. Коротше, якщо ти хочеш получать кейси, наклейки за повышение уровня, то есть, а ти будеш повышать уровень, коли ти купиш Prime статус. А Prime статус на те время, Так. коли я придбав його, 5000. Раніше КС Мінус була 2 статус. безплатна. Сейчас вона платна, На потому время. что она начала На набирать время. большую популярность. Не Ну, знаю, добре. у мене, блядь, я все ж получаю і без всяких прайм статусів. Ні, Сергій, я тобі ж це ж питаюсь розказати. Вона просто стала безплатна на время, понимаешь? Мгм. И ти в той момент начал гулять, я тоже. І получается, ті, хто за той момент, поки вона була безплатно, достиг там якийсь там 20 чи 21 уровень, у тих ти прогрес достався. Хто не достигли, у тих усе пропало. Так, а як він Типа, грає, якщо вона в нього не куплена вообще, я цього не можу Просто поняти. так, просто грає з другими ігроками, тільки без Prime статуса, то есть не може в ММ участвувати в рейтингових. Так, а як ми його будемо приглашати тоді? А оце ми Знаю. просто будемо грати вместе з ним без ММ. Та ну нахуй, ото в обичному я їбав там, блядь. Ні, ти не поняв, Хуй не його обичний Чи режим, що? а те саме, як і тут, а тільки ми не получим там. Допустим, нам не Тобто. засчитається победа за раунд. Ой, за ігру на карті. Так, а нахуя воно тоді? не понял, подожди, ти якось непонятно об'яснив. Як ти не зачитає победу за раунд, типа. Потому що Як? победа ж вроде бы засчитується тільки в прайм статусі. Да. Ну типа ти теж уровень піднімається, да? Да. Ну, да, так я й сказав. Спону считается. Ватер монстр. Есть монстр. Понял, нема. Серый чисто. Коннектор one. Мені тут смок End кинули party. на... I go party. Окей. Пиздец. Фу, сука, уебанська карта. Бена. Ай, блядь. Лонг one. Сука. Стонес, блядь. Разъебалы. Леха, Да. а ти в мене Що? що-то був тако, що позначений, будто би замучений. В смысле? Ахуй. В смислі? Замучений? Ну да. Це як? То есть без звука, типу, у мене. А, Ти- Чому? За що? За Чуєш, а я вже думаю, блін? хто... А я вже думаю, За хто Льоху замучив. Да за що? За що? На паті є. Ззаді, серий. Плюс. Бачу. Проїбав. Опа, завалив. Недобитка. Іще один. Ага. Льоха вахує. Стоїть. А я Цей. ще стою? Єбать, ти гуляєш вообще? Ні, да. Ти кому? Не, Льоха не гуляє. А по якій причині? Так захотілось? Понятно. Та там пізда, Да, блядь. да, я нічого не кажу. О, диви, на ящику ТРО написано. Да, є таке. М. Уже б написали там, блядь, всі види. ДШВ, ССО, блядь.
і так далі. The stay right here is where we end this. Я на лонг. Я їбав там вже дважди здох. Deploying flashbang. Deploying decoy. Я їбав рот цю карту нахуй. А доігруєш до кінця цю карту, що ти? Та понятно, блядь, я кажу вибери даст. Бо я на цих картах Та вообще не не можу дасть грати. вона, що ти? Опа, опа, опа! Да. Блять, чувак, нахуй ты берешь пулемет, если ты рукожоп, блин. Це те саме, що мені, блін, дробаш взяти в руки. Та сама звуковида. They're gonna wish they were never born. Laying down smoke decoy. Блядь, їбать, ход якийсь їбанутий. Побіг вниз по ступенькам, вийшов на А, там де ми спавнились. Ну там специально так. Опа, на Б. На Б. Есть на Б. Серый. Та я хуй знаю, я десь біжу по Там, де ти якомусь парку. спускаєшся. Вниз. Блядь, Я що вже ти по тут? парку, по детській площадці ось біжу. Та пошов я Какой-то. нахуй, блядь, з такими тімейтами. Та потому що карти треба нормальні вибирати, а цю карту вообще хуй зна. Я граю тільки на определених картах, які Стрілочки, он більш-менш нормальні. Б, стрілочка, бачиш? Та нахуй мені ті Б, хуй Б, блядь. Та в пизду. Хай взривається, мені поїбать. Я думав, то ти здох в проході. Льоха нагулявся. Да. Чому? Та це нам цікаво. Забрав би вже комп, та і все. Smoke. Decoys out. Incendiary. Incendiary out. Deploying flashbang. Throwing fire. То, чувак. Throwing grenade. Throwing flashbang. Бомба. Паті. Блядь, хоч одного забрав. Та пішов я нахуй. Сделала на быструю руку хуярить. Справа сейчас поднимайся, справа туалеты. Сквозь туалеты прошли двое. Справа. Уже на пленту там. Справа, справа. Угу. Слева. И там плент по прямой. Я понял. Мало ли. Один слева забежал. Ах, ебать! А той поняв на ящику сидить. Под дымом, сука. Уйобище карта нахуй. О, Леха вернувся. Кстати, прикинь, я в одиночному режимі ось уже 14 днів виживав в цьому в 7 дейки. Як? Да, тільки ти поки не показав, як там цей. І кстати, там знайшов бомбу з часовим механізмом. О, чудово. Автомат скрафтив 4 уровня. Чудово. Вон хей. На всі. Хлопці. Там і на А. Ну, я на А, по крайней мере. Чи це не А? То Б. А, Да, тут Точно. бомбанова. Бігіть, хлопці, бігіть. та я за вапи хуй що зроблю.
Ну да. Хотя близько. Блядь, чувак, ну пизда. Я не на тебе, Серега. Ну, блядь, чел, нахуй. Ти чо? Ну пизда. А, ну да, у него один килл. Пиздец, ебаша, тип. Move it, son. Серый рядом. Incendiary. Чекай слева, туннельчик у той. Тоже там сзади. Соломи. Ти чекай, наверное, справа, лонгу. В туалетах. Тільки Там дивись. есть. Там ще один. Там ще. Блять, один попробуй бот. ще попасти. Блін! Сзади. Леха, Чего? прям передо мною виліз. Откуда там приїхав? Ну сорян. No stopping us. Єбать, він пройшов, мене не замітив вообще, представ. де? Він сюди собі тихонько. На тобі, Долбойоб, блядь. Леха. М-ку вернув тобі. Не надо. Ну я ж тебе вбив, блін. Не надо Випадково при тому. Ти подивись, скільки у Льохи грошей, блядь. Все одно. Долг Добре. есть. 13 косих, блядь. І 3 інваліда, блядь. Throwing grenade. Throwing a grenade. Не надо пікать, не надо пікать. Опа, на Б. Це Б, хлопці. Вертаємося назад на спаун. Тунельчики. Там сейчас, блядь, опять закидывают этот. Да. Incendiary out. Пиздец. Пацаны сзади тебе по лестнице. Та, блядь. Я там спереді їбашу. Блядь, вибери даст. Нахуй ця карта йобнута, блядь. Это ще Анубіс. На дроті Пиздец, сейчас я, ще блядь. в соло сам. Та я їбав на них іграти, воно мені, ну, мені ці карти не нравляться, я чого їх і не вибираю. Тому що, ну, кончена карта. Окей, пускай буде кончено. Hey, throwing smoke. Grenade out. Тихо. Throwing fire. Да, давай. Grenade. Вони там же, давай спускаємося. Сука, там двоє внизу. Та пиздец. Короче, я тупо буду, блядь, здихать нахуй каждый раунд. Быстріше, блядь, проїбам, быстріше вийдемо з цієї їбучої карти. От сука. Пиксель, блядь, дрочер. Move it. Що, зачем? Дебіл того. Та я їбав на цій карті грати. Так ми вже проіграли, ось вже 1-9. Как би, вже скоро. Ну нічого, так быстріше буде. Він просто кинув нас, просто і все. Grenade out. Повийобуюсь з діглом, да? Та сука. Не, ну а хули, все одно я первый в списке и никто лучше не играет.
О, спасибо. Що це було? Найс, найс. Він типа тобі отомстить, чи що? Ні, він типа мені поміг. Зачем? Ну потому що я їбав на цій карті грати. Ну карта уйобищна, блядь. Ну мені не нравиться це. 1-10 уже. Ну так от іменно, я, блядь, быстріше хочу це зробити. Ауч. Мгм, ти диви, який монстр. Просто ті карти, які мені взагалі не нравляться, я на них взагалі навіть не заходжу. Хре, Тобто я всё, в них- не плач, блін, ёлки-палки. Я на них по разу поіграв, і я зрозумів, що ця карта хуйня. І все, я на них не заходжу, я їх взагалі виключаю. Поздравляю. Now is the time. Ну сейчас уже ось, скоро. Що? Я ж нічого не голосував. С такой темой, Походу. конечно, пиздато гулять на цій карті. Що, виходимо? Не, жди. Сейчас нас автоматом викине. Альоха вийшов. Сука. От ти, блядь, Ні, я нічого не нажимав ще. Алекс Мілвуд виходить. Та, ну і не знаю тоді, що там. Мы-то в паті остались, в отличие от тебе. Ну не хочеш, а хочеш. Ну. Що, надо було раніше сказати. Блять, я после прошлой катки, блін, сказав про це. Де твої уші були? А, все, затих. Приєднуйся. А, я поняв. Льоха просто в масці і йому не чутно було. В смысле? Поняв? Прикол. А, це ж ви ж там. Ну, ми он в наушниках, що він, що я. А ти в масці стоїш. У маски вообще-то є. Ні, Let's roll. ти стоїш, блядь, в костюмі. А Льоха в масці стоїть. Бандитській. Ты за аватарку, правильно? А, блять, за спецов нахуй. Все, я понял. Ні. Все, понял. Я понял. За спеце этих, за оперативников ты казал. Ага. О, суицид снял. Куда лапу взял? Она уже моя. Я уже официально спиздил ее. Да иди. Вони ще й фаєр кинули в суїсайд. Понял, нахуй його. Ну і нахуя він фон включив? Bandit country. Дебіл. Everything that moves. Мешать другим, чтоб. Не, ну молодец, Хай, что хай, Тим. этот спочатку этого включил. Понятно. Мут. Опять музика? Ну да, я його замутив. Ну, я це ще зробив, як одразу почув. Я з тобою на Б. Опа. Yeah, said nothing. Shut up. Лонга. Льоха! О, що таке? Що сталося? Та мені просто цей. Хтось про якийсь. Хтось в стіні пригоз кинув кестку пограти, ну і за того воно. Да.
хтось мені кинув приголос, щоб це їх Це було. не Б, це А, оказується, Подожди, да? тобі случайно не Сашка кинув приглас? Я не знаю, тут аватарка якась синя. А, да, це Сашка. І мене воно все залагало. Пиздец, він молодець, конечно, устроив тобі движуху. Пошел я нахуй. Не пиши йому. Ой, напиши йому, що ти щас не можеш. Я... Хай потім. Так он, бля. Надо було йому Ну раньше. пиздец. Що таке? Ну Ілюха. О, У нього просто Та із-за через того... тебе теж ждать. Ну, давай подождем. блін. Леха, купи комп собі, блядь! Собери його нахуй. нічого. Ти залагав. Поки він його собере, ми вже постаріємо. Та це пиздец, чого? блядь. Я їбав його кожен раз по 2 минути ждать. Це об'ясняє, що я частенько без нього граю. Та понятно. Вчора в Хайред грали, так ніхто не вилітав. Спокійно. Я там при чому? Блядь, цілюсь йому в ногу, а він відходить. Сука. Та йобаний в рот. А, я попадаю. Ти просто не успіваєш йому по ногі прицелитися. Все, прицілився вроді би. Інтересно, а сам собі урон нанесе? Мабуть, ні. Сейчас я, кстати, проверю. Прямо в ногу, ось в коленку. Та стой, блядь. Та яке ти в п'ятку целься, а не в коленку. В коленку ти. Хоча можна прям. Я он в ляжку собі нормально успіваю прицелитися. Кстати, було б чудово, якщо б ти мог сам собі урон нанести, типу, прострілом. Розробники, задумайтесь. Типу, О, суїциднуся всё. за рахунок то. І ножом теж можна було б собі это. Заїбашить. Що? Та і нахуя. Прицелився. Угу. Коленку прям. О, і в них хтось ігру покинув. Тепер ще 2 минути ждать. Єпа. Шикарно. Льоха, чуєш? Це случайно там не твоя половинка вийшла тільки що? Якраз там ну, поняв. Амур якийсь і сердечки, бля. Да-да-да. Чи як там? І ще Емі. кіт на аватарках. Емі. Да, Льоха, твоя половинка, походу, такий самий ноутбук у неї. І що ти це взяв? Ну не знаю, вона просто теж вилетіла. Мабуть, А якийсь чого? ноутбук у неї з далекого 1999-го. Та ну тоді воно взагалі б не запустилося б. Ну ти поняв, Рофл. Да. Я не згодом ти перегнув, звісно, но серйозно, то взагалі б Steam не запустився б. Ого! Мені кажеться, воно б навіть Steam не захотіло скачувати. Та-да. Бать, чувак спить. Сука. Їбучку ладошкою підпер і спить. Хто сказав, що то ладошка, може то п'ятка. А, пахне і знаєш, як- коротше, сьогодні. Знаєш, що я быстро здихав, коротше, сьогодні в Севендейки в тому зданні? Потому що попався, коротше, зомбарь-байкер, який быстро бігає з жовтими глазами, а то як О, нам пизда. Бог попадався. Льоха, І це Льох, пиздець. Льох. Ви ж разом грали, так? А. А, блядь, Що? ні, точно, що ти. Ні, він Ти- просто дивився Ти на оце мене. сказав з Льохою, і піздець, мене тепер що. Будто би з Льохою гуляв. Ну, короче. А ти сигналку трогав? Ні, А чо? не нашов. А- Не нашов. А,
Я вирішив піти в здання там, де 5 черепов. Кстати, Костя, А, його коленки в похуй. Швендейке можно создать транспорт? Или починить? да. Да, можна. Ну, там мотоцикл, Чинить нет, машина. создать да. Мгм. Опа, летить на мід. На міду є, шорт походу буде. Смок кинули шорт. Угу. Виходять двоє. Давай, бустанись на мене. Бустанись на мене. А, ти этот. Шорт, ей! Пизда, я попробую сейчас. Тут вже двоє пробігли. Это, наверное, А. Та ти Та що? їбать. Ні, це Б, блін. А. Льоха, не ведись. То Льоха такий, що ще й повіря. Там ще один внизу. Все, Уже не внизу. Знімайте. Та дай мені калаш, блядь. Став стоїть. Я твій дігл заберу. Мгм. Ой, Тише. сорі, мен. Сорі, блядь, так прицелився, в'їбав. Сорі, мен. Я не думав, що в нього лоу хп. Так, правою кнопкою ти якраз в'їбав та, що пів хп виносить. Ні, я ж не правою в'їбав, я в'їбав якраз лівою. Показала, будто ви правий. Опа, смок опять. Мидл, шорт. Леха. Да-да-да. Да-да-да. Там Я не бомба. бачу нікого. Це А. Бомба. Знову А. Там Шорт. бомба. Нет, бомба на миду. Там Фредіма, да. Міда вона лежить. Ну, вже не ладу, скоріше всього. Та тихо ти. Ну вилізь ще. На шорту є один дід. Серий, чекай двері. Чекаю. Мабуть на Б. Щас їбаться. Біжим на Б. Вдвоєм. Хай один тут чекає шорт. Пёрпл, чек шорт. А ми з тобою. Я вже чекаю тём. Та ще ні, Планти, ще скоро. сука. Ба, чуйка не подвела. Нихуя это. ГС-ка красиво. У кого? Ну, то, що ця пушка красива. А, ну да, кстати, це валялось тут. Ну, покажи, Чи я покажи, покажи. Покажи його. Стань боком. Боком. Ой, вот так можно. Да, прикольно. Забирай. И я дам. Yardım lazım. Че? Тихо. Опять. Окей. It's short. Smoke one Не, middle. прикольно. прикольно. Лёха! Гуляй, блин. Я что делаю? Сидить на этому, на спавні. Дроче пушку. Да, мид есть. Шорт. Да. Все, сняли. Лонг був. Єба, я просто прогулявся по карті. Блядь, от цього Перпла сейчас звук нахуй ему тоже. Оба школьника, что той, что другие, блин. Хм. Так, ну все, я полетел тогда. Куда? Ты что, Карлсон, блин? Карлосон, да. Карл Слон, блин. Кроликовый слон. То он там и жирный в советском мультике. Мгм. Смок опять. Це Опа, Б. на Б. Бомба. И там другий в темке. Уже понятно. Нормально. Тихо ты. Блять, про их снял там. Кар one. Last car. Кар, блин. Не каркай. Да пиздец. Дефьюз. Ап.
Дефюз ап! Дебилы нахуй! Наконец-то. Не, ну трипл красиво шел, конечно. Я щось подивився, наверное, інтернет у мене щось. Ого, у мене навіть не одне смерті ще. В тебе, Леха, железка подвисає. А ні, тут інтернет щось. Ну нічого, я тебе скоро догоню. Я щось, сука, не понял. А чо, у мене Серега замучений, а не той підарас з ладошкою. Якщо- Ну це вже до тебе питання. Опять мид Да, там є. отрабатывать. Шорт есть. Шорт бомб. Бежу на этот. Шорт, блядь, Шорт чек. коцаний. Чек. Блин, сука, крий перпл ебаный. Там є на лонгу один. Понятно. Да я он, блядь, одного Мутно. забрал на этому. Бегаешь на шорт. Бежи. Я лонгу снял. Пока що, якщо вони лапу не подобрали. Біжи. Леха. Вони тут. Що? Да, я знаю, один шорт чекає по-любому, а другий, походу, на пункту возле гуски. Время. 3, 2, 1. Еще один шорт. Все, дефай. Давай. Красава. Красава. Реально красава. А Блядь. вапу забери возле машины. А вапа возле машины. Быстрее. Давай сзади Что хотя бы. услышать? Ну, блядь. Ну, возле машины моя как раз лежит. Та чи не похуй. Ладно, я себе куплю. Ти думаєш, що успів би? Да. Если б Хоч я не- тобі не свою купив. дам. Та ні, я купив. Ага. Я ж заробив на неї. А у нас що, вся команда з АВП сходить? Ну, 4 Да. чоловіка з АВП. Похуй. Опа, опять смок. Шорт, смок, мидл. Or B. I go B. Флешка прилетіла. А, то наші. Флешмени, блін. Опа, хорош. Чекаю двері. Шорт чекаю. Чекаю шорт. Угу. Леха, а ти з чим тьомку? Ага, шорт. Мінус. Ну-ка. Охуенно. Вообще, найс. Чого? Так, все, там троє на лонгу здохли. Опа. Наш фіолетовий підрюга завалив свого Сема. Короче, школьник завалил школьника. У всіх новостях будуть писати. Во всіх пабліках, да? Да-да-да. І Павліках. Ну да. І Андріях, Нікітах. Нікіта! Там, то есть, того чогось. Єбать, я геній нахуй! Під сраку собі гранату кидать. Оу! Бомба Б. Опа, на Б. Бомба Б. Уже плентит. Я це тільки поміняв плечо із непривички. Ді! Ех ти ж, блін, шашлик нахуй. Не біжи туди! Там мені пизда. Тут за этим сидить, там де машина. One car. One right. Один возле машини. А все, що тут зробити? Один справа. Ага, бачу. Ну що ви і там, і стали там. тут? Тікай, сейві авапу. Окно чекай, як Да, відходиш. вже не На мідл успію. біжи. Сейві. А тепер до бомби мордой. Ага, все, засейвив. Тьомку чекай. Тьом. Пиздатый гений. Повезло, Ох. повезло. Ще й забрав. Да. Реально повезло, що не на те не агрились. Бо сліпі. Кушенята. Короче, я на лонг. Ви серйозно? Всі з АВП? Коротше, я на бокс. Ну ладно. Тоді я шорт чекаю. Бі. Все бі. Із B. Ти заїбав. Понял. Не, ну а він причем. Опа, уже завалили його. Проскочив один.
Щас я Двоє. туди кину. Кинув пізда. Пиздец. Лапа надо. Грена. Тихо, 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 тихо. Все, дефай. Забрав. Дефайте. Снимаю. Ніхуя ми рознесли, блядь, в пух і прах нахуй. Кипиш, конечно, був мощний. Іди Хто-хто? нахуй. Кіпіш? Підарас, блядь. Де він нахуй? Так, Дай його забрати. Чё? Не Я надо. його щас вальну нахуй. Не надо, ти бан получиш. Ні, тут от 3 товарищей, якщо вбивати. Не-не-не, я в Льохи случайно дав за ВП, мене викинув зразу. Да, було таке. Ну я ножом зарізав і показав, якщо я вб'ю ще 2 товаришів, то мене кікнуть. Ну, Опа, розкид на мідлу. Льоха сьогодні як дивився в КС-ку, коротше, як грав, так він Мідл. в ахуї був Шорт, з мого компа. шорт. Плюс, чекаю. о, подожди, ще раз скажи, що ти сказав. Блять, Кажу, Льоха тихо ви, сьогодні- виходьте гулять. На шорту є двоє. Один на А я міду. чекаю шорт. Чекаю шорт. Все, забив, трипл нахуй. Кажу, Льоха сьогодні як грав з мого компа в КС-ку, блядь, Ага. він в ахуї був, типа. Показав йому, як мір виглядить. Ну да. Во-первых, пикселей. наушники. Во-первых, наушники не ті. Во-первых, ощущення звука не те. Це як є, сенса не та. Вообще не та. Ти прикинь, як воно було. Ні, ну а графіка. Ну, конечно, получше. Єба, Suicide One. Опа, Б, троє. Бій 3. 3. Так, блять, все нахуй. Оцей ще Сем даун нахуй. А, вже 3 нажали, блядь. О, за що? Зачем? А він мене в прошлом раунді пиздил, сука. Справа є. Пизда. Ви його вовремя кикнули. Я последний голос дал. Вообще-то, как бы. Ми і так тащим. Тихо, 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 а лапу не проїби. Беру емочку. І бігу на Б. Та в мене, в Або ні. принципі, 13 кусков, так що. Я в тёмку, наверное, сипусь. А я вибіжу на лонг. Ну, дивись там акуратно. Льоха не спи, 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 блін. Флешка на... Есть там, суицид один. Б есть. Мінус. Там двоє на Б. Двоє на Б. Тубі! Хлопці, блін. Льоха. На Б, блін. Бегу. Ти лучше б калашмат взяв мій. За машиною. Да, за машиной один. И возможно слева. В углу прям. Ну, Лех. Серый, ты лаз. Оп, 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 оп. Не, не успеешь. Да, ну, понятно, что не успею. Та Хотя, це дим їбучий, блядь. Якщо я вибіг би, мене б сразу йобнули. ну, если б ты за вапы выбег, да. А если б с калашматом, ну, возможно, б ты Та еще так же затащил. само, блядь, у мене після дима дезорієнтація, я не знаю, де я нахожусь. А ты на карту Типа, тоді сразу дивись. І поки ти роздуплишся, то все, пізда. Пора в глазах дим, дивись на карту. Та до карта до пізди. Ну, а я думал для очей. А да, я, кстати, тоже так путаюсь часто. Go short. Дыму. Что? Пошли на short. Go. Сейчас буде флешка, флешмен! Тебе надо них поменять.
Я йду в тьомку. Гобі. Я на шорт. А, чисто. Ви йдіть туди, йдіть. Так, конечно, чисто. Бокс. Оль. Там у вас ще один, а я запленчу тут. Ну я понял. Сука, перезарядка йобана. Ніхуя, я не успів заплентить. Беру узіху. Good job. Калашмат беру, біжу на шорт. Леха, пішли на бокс, мені подсадку зробиш. Ага. На бокс. Зараз. Давай быстрей. Давай я быстрее Ну, сделаю окей. це. Давай. Пусто. Понятно. Один. Тьом, яма був. Я один. Стой, я чекаю. Нате бамбу, Пусто. пленті. А, пусто. Вообще пусто. Та, блядь, хлопці. Справа від мене. Все, ластовий остався. Хорош. Мені тупо не вистачило на 3-го набою. Ох, і Леха. О, Та нічого, я 3 раз в ногу стрельну, ти розвертаєшся, починаєш зажимати, я відбігаю ще раз знову. Знаєш, що саме забавне? Що ти йому в ногу попав, а він сам собі не може. Що, ще подсадку може хтось зробить? Ти быстро біжиш, я не поспіваю за тобою. Подожди. Шикарний, а Та ти? подожди. Куди ти спішиш? Сняли Давай. пёрку. Все, Шорт есть. шухер. Блять! Один єсть. Бамбу забрал хотя бы. Шикарно. Леха, там есть справа. Пизда. Ніхто, Поздно. ніхто не слухає, що я здох. У тебе сейчас буде. Ч. З ножиком. Не, Сергій, не спіши. З ножиком. Не спіши. З ножиком. Візьми нож. Захуярю ножом, як свиня. Він тут, а почую. Ну, якщо він буде виходить ножом на нього ззаді. Ззаді? Шот. Ну ладно. Іди за бомбою. Он тоді теж не варик. Да. Оп. Хорош. Ще двоє осталось. Опа, Не, да. не спіши. Тільки Да хотів сказати. бля! Хорошо було, но ти тільки чуть-чуть паузу делай між вистрілами. Та я поняв, ну я дивлюся, в мене щось вони якось хуя. Блять, за що я кажу, що вони зробили Сергій, уйобічну Сергій, КС-ку, і за те, Сергій, що В тебе починає, почти, блять, високо дуже летіть. в тебе почти ідеально вийшло. Тільки Так от чуть-чуть іменно, що паузу вони сделай. зробили прям чересчур великий розброс калаша. Він не такий, блять, вообще. Даже в реальній житті, я ж то знаю. Сука, потому що Пожалуйся розраби, якщо вони мене розрабам. чують. Якщо розраби вони мене чують, то вони долбойоби, що зробили такий розброс. Ага. One city, one B. Left. Purple. City one. Maybe. Ну, от бач, я казав, а той Purple не почув. А, бокси, Сері. Бомба наша на боксах, походу там і він і сейвить. Тільки. Опа! Та пізда. Ну нічого, неплохо. Ну з калаша з такої дистанції я б не попав, тому Ну, що він замкой Це сидить. треба було одиночними Крис. хуярить, а не зажимати. Та це, ну це калаш, блядь, тут зажимай, не зажимай. Все, короче, я пішов на березі обать, мені похуй. Беру зіху, помагаю. Льоха, блін, Льоха. Я Гуляй, тупо залітаю і рашить. А я що роблю? Що ти робиш? ти стоїш. Да.
Ти стоїш, ми тебе гоним вдвоєм, блін. Так, на Б мінус, на Б мінус. Там смок. Понял. Ну, смок не смок, я залетів. Шорт є. One left. Слева Леха один. Не знаю. Шорт ван. До побачення. На шорту. Телебачення. Явно сидить і дрочить тебе. На шорту. Внизу. І на шорту теж. Ну, ще такий. Хорош, Леха. Ще й свій ход Опа, заблокували. пізда тобі. Ти Леха. делаєш, Леха? Єбать, Всё, ти тихо, інтересний. тихо, тихо, Ти тихо. піз- О, Біжи на Б. А, ні, все. ага. Оп. Ну ладно. Ну ти старався. Хлопці, нам ще Що 2 таке катки не виграти надо. Ну кому дві, кому одну. Я беру пулемет. Пішли з пулеметами рашить. Іди сам з пулеметом рашить. Я А буду мене його благоразумний. немає. А мене немає. Ну, только сказать, что А зачем? Так нехуй спать, блядь, игра уже началась. А ти флешмен нахуй. Шорт, сразу шорт чекай. Сняли. Тёмка есть. Не, не Тёмка, то не Тёмка. Бери. На, через смок ти кинув. Кого? Блін. Все, забрав. Біжу. Крий. Тут, сзади, сзади, Да. сзади. Куда там уже сзади? Там и спереди, и сзади. Очко разъебано Натыкали, тільки так. натыкали везде, да? Угу. Я эко. Беру, короче, МП7. Узишку. I'm ready. Who here is not ready? Единственное, что всей узишки не хватает глушителя. Руш. Нихуя по мені дають, блядь, сука, долбоёб. Нахуй він по мені Тихо, стріляє. тихо, тихо, тихо. Залетаем? Да. Да нахуй. Ты уже 3 заебашил. Угу. Там. Да. М-ка просто точнее ебашит. Ну понятно. А не, все от руки зависит. Не, коли ще присідя, вона іще точніше б'є. Леха Да нет, намекає, же там вроде що порезал він итоги. надрачив так руку, що їбашить тільки так. Кстати, Льоха сьогодні пробував ігру іграти, а то що IP по трансляції скидував, там де з РПГ можна їбашить, поняв? Один на міду. Що по скидки я купив. Так каже, непогано. Да. Вона мені чимось Хайред напоминає, тільки там є більше можливостей. Я вахую, хлопці, ви серйозно? Знаете, скатывается. I'm throwing a grenade. Ща, мід підкратується. Тихо, не вилазь із шорта, не вилазь. Вон там він, сидить. Угу. Ти чекаєш шорт. Ого, сильно не вилазь. У мене Угу. пізда мені. А де він? Возле боксов.
І в тебе один. Пиздец. Сука. Нам Чуть-чуть не дожав. залишилось 2. 2 раунда. До виграша. Я рашу Б. Я рашу А. Move it, move it. Decoys out. Тёмка есть. Пизда. Минус. А, бокс, бокс. Ой, шорт, шорт, шорт. Ван шорт. А вапа вроді. Или пи шорт. Бо я не вспів глянути, що він мене вальнув. Go B. Check car. Maybe window. Plant. Леха, чекай Тёмка. Ага, я понял. Окей. Window. Left. Nice. Check tunnel. Door. Window. Леха. О, цей, там сидить. Тихо. Да-да-да, там. Тихо. Та він дифуза вже. Нет. А тепер да. То що- Слева, между ящиками. Стреляй. Между ящиками, Леха. Ну пиздец. Коли сказали между ящиками, значить надо стріляти. Леха, ти такий довгий, нащо було бігти туди? Тобі пишуть, що ти бот. Пішли рафчить Б. А, блядь, я один пішов на Б. Middle есть. Шорт є. Двоє. Activating the bomb. This is ours. І фінал. Фінальний наш пройоб. Не, ми вже або нічия, або виграємо. Та ні, нічия не буде ніяк, тому що якщо Буде. вони зараз раунд затащать. А, в принципі, да. Либо, 13 виграшних раундів. Бокси фаєр кидаю. Флешка мідл. Ох, флешмен. Грена. Шорт буде. Чисто. Ніхуя не чисто. Сняв. Go. Don't stop. Check city. Чекаємо. Понял, вон. Kill. Check short. Шорт. Purple. Там двое на шорту, все, дефьюз, раздефьюзит сейчас. Пошла жара. Давай, дефьюзить, серый. Похуй на того. За ящик. Оп. Та Пизда. єбать, последня секунда, ти ж сам бачив. Да. Сука. Ага. Давайте, по той же старінки, шорт. Не, Go я, short. я мидл. Та всі підемо на шорт, чи штурмана міг. Вони охуєють. Ілі дружно проїбем. Purple, спить уже нахуй. А, дружно шорт, флешка пролетіла. Ох ти, бля.
Ну пиздец, пішли на Б. Я вже чекаю Б. Давайте через. Там двері є. Через тунель ми йдемо. Давай бігом, бігом, я чекаю Сіті. Ох, Давай, тут давай, є давай. двоє. Плент. Тьомка. Или у мене. Да, Тьомка. Тьомка, крий. Ща вийде. Якраз ласт патрон. Хорош. нахуй. Бо в мене патрони якраз кончились. І в мене последній був. Це виграш нахуй. Це, блядь, тяжелий бой був. Сука! Ми виїбали їх. І... Да, Єбой. винагорода сюди. І як так сложилось, що в мене якраз і по часу воно все вийшло. Уже якраз 11 година, я буду завершати стрім. А понятно. Тому дякую, хлопці, за гру. А вам дякую за перегляд стріма, якщо ви до цього моменту додивилися. До наступних стрімів. А щоб не пропустити повідомлення про наступний стрім, натисніть сердечко на Twitch каналі. Пока!